хочу згадати. Хай би Віктор Іванович свою думку сказав. Він голова адміністрації. Питання охорони земель – це в абсолютній компетенції. Адміністрація. Я чесно кажучи, згруповуючи, я справді я взяв до слова, я хотів би сказати. Тут звинувачення для влади, але я вирішив без підстави звинувачення. Якщо Валерій Миколаївич каже на рахунок наради, яка була в Рівненщі, проведена спільної руки, нас нарада так само була проведена. Але за браком працівників міліції ми не можемо їх сформувати нормально, розумієте? Не якщо формуємо, вони виїжджають, заступники начальника міліції виїжджають, а не рядові виїжджають. І декілька раз на Лопатчині виїжджали, було таке? Було. Було. Те, що сільські голови звертаються до міліції, до нас, це однозначно це так. Тут нічого не приховується. Питання стоїть на рівні області. Ми з Миколою Андрійовичем були на попередній обласній раді, в сесії обласної ради. Питання чинили прямо з трибуни Петренко Геннадій Васильович виступив, назвали чотири райони: Простенський, Мільчинський, Логінський і Оленський. Він сказав, звернувся до мене тільки Оленський голова звернувся. Це можна подивитися на відео, бо відео є виступи і все можна проконтролювати. А йому задав питання, заступник голови обласного, чи Геннадій Васильович, вам відома ця ситуація? Ця ситуація відома. І ніхто її не приховує. В Штикову ми не йде, так як ви говорите. В Штикову ми не йде. Тому що за життя людини хтось комусь придеться відповідати, розумієте? Я згоден. Так. Ми робимо те, що в межах наших повноважень. То, що ми не сидимо і не спостерігаємо, це однозначно, тому що питання актуальне. Ну не тільки вам будуть, але будуть так само і нам. Чого мені відповідь є кримінальні справи? Сергій Васильович, обговорено звернення нашої райдержадміністрації. Так само звертається до нашої міліції. Не звертається, у вас останнє письмо, Олександр Станіславович, готували ви нас Сидоркізіна? Готували останнє письмо. Ми кожен раз отримуємо місто, де не сидить, ми пишемо. Але це все в межах повноважень. Ви пишете, вони працюють. Це нормально. До письма треба шановні. Сергій Васильович,